За минулий тиждень, в період з 5 по 11 серпня, у пологову будинка Хмельницького народилось 70 діток. У Хмельницькому міському перинатальному центрі на світ з'явилось 33 дитини, з них 20 дівчаток, а також 13 хлопчиків. У Хмельницькому обласному перинатальному центрі народилось 37 немовлят, 21 дівчинка та 16 хлопчиків. Бажаємо здоров'я новонародженим та їхнім батькам, мирного та спокійного дитинства. Thank you.